Ласкаво просимо до Стамбула. Флоре Клиник є однією з провідних клінік естетики та хірургії в Стамбулі. В аеропорту вас зустріне трансферна команда клініки Флоре та доставить до вашого готелю. Готель, де ви зупиняєтеся, комфортний, гігієнічний та просторий. У нашій лікарні, яка надає рівну допомогу з високою якістю, де наші пацієнти почуваються в безпеці і де виправдовуються всі їхні очікування. Ваша операція завершується перед операційним аналізом та оглядами. Перш ніж повернутися до вашої країни, на Наші лікарі проводять останні перевірки в наших клініках на вулиці Нішан -Таші та Багдад і безпечно відправляють вас. Вагітність і пологи, зміни маси тіла можуть викликати розпушування шкіри живота. Під час операції підтяжки живота збирається обвисла шкіра і створюється плоский живіт. Протягом цього тижневого періоду команда трансферу супроводжує вас, коли це необхідно, і ваш ПЛР-тест проводиться перед тим, як ви покинете країну. У наступні періоди ваш стан здоров'я буде відслідковуватися онлайн.